Ви знаєте слово «рука Кремля»? Так от, про руку Кремля. Я і рука Кремля, я і слуга Москви. Я і рука Кремля, я і слуга Москви. Кремль зацікавлений в тому, щоб в Україні були розруха та хаос. Одним словом – руїна. Я і рука Кремля, я і слуга Москви. Я і рука Кремля, я і слуга Москви. Навіть демократичні сили – теж руки Кремля. Ви знаєте слово «рука Кремля»? Так от, про руку Кремля. Після президентських виборів, в тому числі завдяки їх роботі, я не втрачу жодної хвилини часу, жодної миті. Я буду діяти негайно та сильно, оскільки алгоритм моєї програми виписаний і вже сформований по дням і по годинам саме цими небайдужими людьми. Вони мені написали план дій і дали директиву.